Велика Британія передала Збройним силам України чергову партію військового озброєння. Цього разу в Україну надійшли нові протитанкові засоби. Безперечно, це зміцнюватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення від будь-яких проявів, будь-яких дій, які можуть призвести до ескалації. Також заступник міністра подякував народові і уряду Великої Британії за надану підтримку та висловив сподівання щодо подальшої співпраці. Євгенія Гордієнко, Єгор Далієвський, Військове телебачення.